Параграф 2. Алгоритм і його виконання. В інформатиці інструкцію називають алгоритмом. Якщо вона складається із кінченної послідовності команд, спрямованих на отримання певного результату. Люди часто створюють і виконують алгоритми на роботі, вулиці, удома. Ти також щоденно зустрічаєшся з алгоритмами. Наприклад, готуючи бутерброд, ти дотримуєшся алгоритму. На малюнку 7. Відображена виконання відповідних команд. Словами його можна описати так: узяти шматок хліба, покласти на хліб листок салату, покласти зверху котлету, покласти зверху шматок сиру, покласти на сир шматок помідора, накрити іншим шматком хліба. На уроці математики ти використовуєш такий алгоритм для переведення мішаного числа в неправильний дріб. Умножити цілу частину мішаного числа на знаменник дробової частини, додати до отриманого результату чисельник дробової частини, записати отримане число, чисельник дробу результату, залишити знаменник без змін. Наведені приклади алгоритмів мають спільні ознаки. Кожна команда є зрозумілою для виконавця. Нова команда не розпочинається, поки не завершено попередню. Кількість команд обмежена і їх можна виконати для досить, за досить короткий час. Послідовне виконання всіх команд приводить до отримання результату. Алгоритм це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до розв'язання поставленої задачі. Слово алгоритм походить від імені перського вченого, астронома і математика Аль-Хорезмі. Приблизно 825 років він сформулював правила виконання дій над числами, якими користувалися в стародавній Індії. Алгоритми можна подавати в різних формах. Наприклад, наведений приклад алгоритму проведення. Мішаного числа у неправильний дріб записано у вигляді послідовності команд, кожна з яких має свій порядковий номер і сформульована мовою людського спілкування. Це словесна форма подання алгоритму. Алгоритм можна подавати також графічно. Вибір форми подання алгоритму залежить від його виконавця. Так, алгоритм. Евакуації учнів з приміщення школи при виникненні надзвичайних ситуацій подають у графічній формі, а для пожежників цей алгоритм записують словесно у вигляді інструкції, створюють алгоритми люди. А і виконують їх теж люди, і різні пристрої, якими управляють люди комп'ютери, роботи, верстати, супутники, складна побутова техніка та навіть дитячі іграшки. Наприклад, прання білизни за допомогою пральної машини, зображеної на малюнку, можливе за умови виконання людиною і машиною вказаних алгоритмів. Виконавець людина. Завантажити білизну в барабан пральної машини, додати миючий засіб у контейнер, додати пом'якшувач води, обрати режим прання, натиснути кнопку Пуск, виконавець машина, заповнити барабан з білизною водою, нагріти воду до визначеної температури, додати до води порцію миючого засобу, увімкнути повороти барабана, обертати барабан визначену кількість разів, відвести мильну воду з барабана, заповнити барабан з білизною водою, обертати барабан визначену кількість разів, відвести воду з барабана, обертати барабан визначену кількість разів і завершити виконання завдання. Виконавець алгоритму – це об'єкт, здатний виконати команди алгоритму. Об'єктом може бути людина, машина або пристрій. Команди алгоритмів можна умови об'єднати у блоки алгоритмичні структури. Для кожної структури для зручності вводять свої графічні позначення, за допомогою яких будь-який алгоритм можна подати наочно. Якщо команди виконуються послідовно, кожна наступна розпочинається після завершення попередньої і виконується тільки один раз. Маємо алгоритмічну структуру слідування. Таку структуру графічно позначають у вигляді послідовності прямокутників, у кожному з яких прописується команда або набір команд для отримання певного результату. У свою чергу, кожну задачу для виконання якої складатиметься алгоритм, також можна подати у вигляді прямокутника. Наприклад, алгоритм початку гри в шахи можна подати так, підготуватися до гри в шахи, розкласти гральну дошку, обрати колір фігур, розставити фігури на дошці. Зверну увагу, що подана структура слідування має стрілку на вході і на виході. Це тому, що кожна задача для розв'язування, якої складається алгоритм, може складатися не лише з-під задач, але й сама, у свою чергу, може бути під задачею. Виконавець має розв'язувати задачу за вказаним алгоритмом формально, тобто виконувати послідовну команду за командою, не вносячи ані послідовності, ані кожної команди алгоритму жодних змін. Наприклад, якщо формально виконати алгоритм, задумати число, додати до нього 3, від того, що вийшло, відняти 1, до того, що вийшло, додати 2, до того, що вийшло, додати 1, до того, що вийшло, додати 2. від того, що вийшло, відняти задумане число, назвати отримане число, то отримуємо число 7. Перевір, це самостійно.